В рамках децентралізації автошляхи місцеві тепер у підпорядкуванні адміністрації. Стан дорожнього покриття незадовільний, проте, як кажуть чиновники, на все грошей не вистачає. Загальна кількість автомобільних доріг загального користування місцевого значення, яка була передана на баланс управління, складає 810 одиниць протяжністю 5087,8 кілометрів. У грудні в області з'явилося нове підприємство – служба місцевих доріг. Відтоді пройшло більше 4 місяців. На 5 тисяч кілометрів передбачена субвенція у більш ніж 400 мільйонів гривень. На дороги виготовляється проектно-кошторисна документація, стартували і відкриті торги. На всі 48 об'єктів поточного середнього ремонту, передбачених планом 2018 року, загальною протяжністю 100 кілометрів доріг, виготовлена проектно-кошторисна документація. Станом на 23 квітня по всіх ділянках доріг через систему «Прозоро» оголошені відкриті торги. Поки громадяни нарікають на дорожників, «Укртрансбезпека» виловлює недобросовісних водіїв. За минулий рік тут виявили більше сотні фактів порушень. Перевантажений транспорт деформує дорожнє полотно, відтак зменшує період експлуатації доріг. Останнім часом постійно виявляється порушення у перевезенні вантажів всередині області. Зазначу, що в зв'язку з постійною роботою габаритно-вагових комплексів почастішили факти перевезення вантажів із порушення габаритно-вагових параметрів у нічний час. У квітні на дрібний ремонт місцевих доріг виділено майже 90 мільйонів гривень. Тетяна Москальчук, Сергій Рябчинський. Головні новини Хмельниччини.